Будинок врятували, але меблі згоріли. Пожежа трапилась 21 листопада близько 10-ї години ось у цьому будинку. Він знаходиться в селі Острів. На подвір'ї нікого немає. Що трапилось того ранку, не знають і сусіди. Адже це дачний кооператив, тож не всі щодня тут бувають. На місці події працювали рятувальники. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку, вікно та двері. Загальна площа пожежі становила 15 метрів квадратних. До прибуття рятувальників пожежу самостійно намагався ліквідувати власник. Чоловік отримав опіки та потрапив до лікарні. Зі слів рятувальників, потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення у другу міську лікарню із діагнозом опіки обличчя, верхніх дихальних шляхів та правої кінцівки. У якому стані чоловік зараз, лікарі не коментують. Кажуть, потерпілий попросив не розголошувати цієї інформації. Причину, через яку могла загорітись будівля, не називають. Це повинні з'ясувати поліцейські. Натомість ДСНС підрахували, що лише за минулі вихідні ліквідували 6 пожеж будівель, а загалом від початку цього року від вогню померли 39 жителів Тернопілля. В зв'язку з цим рятувальники звертаються до мешканців нашої області з проханням бути обачними та обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки, щоб зберегти своє життя та здоров'я.